Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 листопада орієнтовно склали. Особовий склад – близько 80 860 осіб ліквідовано, танків – 2840, бойових броньованих машин – 5742, артилерійських систем – 1837, РСЗВ – 393, засоби ППО – 206, літаків – 278, гелікоптерів – 261, автомобільної техніки та автоцистерн – 4295. 5, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1507, крилаті ракети – 399, спеціальна техніка – 160. Дані уточнюються. Підтримуємо Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!